В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гравенчук. Зараз вам розповімо, кому з 1 грудня на Дніпропетровщині надається щомісячна доплата до пенсії. Тож сьогодні в наших гостях заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Раді вас бачити. Вітаю. Пані Наталія, з 1 грудня збільшився прожитковий мінімум для осіб, які втратили непрацездатність саме. Яким він став і чи впливає розмір цього мінімуму на перерахунок пенсійних виплат? Так, щороку законом про державний бюджет України закладається відповідний розмір прожиткового мінімуму. В цьому році прожитковий мінімум змінювався двічі. Перший раз це з 1 липня і другий раз з 1 грудня. З 1 липня такий розмір складав 2027, з 1 грудня – 2093 гривні. Тому, звичайно, коли змінюється розмір прожиткового мінімуму, проводяться відповідні перерахунки пенсії. Тобто перераховуються ті виплати, які залежать саме від цього розміру. По-перше, це мінімальний розмір пенсії за віком, який встановлюється на рівні прожиткового мінімуму. Це також доплата за понаднормативний стаж, але це тільки для непрацюючих пенсіонерів. Є пенсії за особливі заслуги, які призначаються за відповідні значні заслуги в різних областях науки, господарства, економіки. Тому і ці виплати пенсії за особливі заслуги теж залежать від розміру прожиткового мінімуму. Звісно, вони теж перераховуються. Збільшилася також щомісячна державна допомога, доплата це інвалідам, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій. Тобто в залежності від розміру прожиткового мінімуму змінюються і відповідні виплати. Крім того, є ще надбавка донорам, це по закону про донорство крові та її компонентів. Тут трошки інший розмір прожиткового мінімуму враховується, якщо там для осіб, які втратили працездатність, це 2093, а розмір прожиткового мінімуму якби в загальному в розрахунку на одну особу складає 2589 гривень з 1 грудня. Тому розмір надбавки за донорство донорам 10%. Це з 1 грудня 258 гривень 90, тобто 10% 2589. Хотіла б звернути увагу, що коли я вже озвучила про те, що, наприклад, доплата за понаднормативний стаж перераховується тільки непрацюючим, тому коли пенсіонер працює, звільняється, він надає нам відповідну інформацію, і тоді з моменту звільнення ми також перераховуємо вже доплату за понаднормативний стаж, виходячи із нового розміру прожиткового мінімуму. Зрозуміло. З грудня така інформація, що особи, пенсіонери саме, які не працюють і яким не виповнилося 70 років, почнуть отримувати щомісячну доплату. Розкажіть про це детальніше. Почну трошки з попереднього перерахунку, який проводили з 1 жовтня, і де такі категорії, як старші 70 років і мали відповідний страховий стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років, було встановлено доплату до мінімального розміру 3 тисячі гривень. Зараз відбуваються такі поетапні перерахунки. З 1 грудня урядом прийнято рішення про те, щоб збільшити мінімальний розмір пенсії для осіб, які не досягли 70-річного віку, але не працюють, не працюючи, мають також відповідний стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років, мінімальний розмір пенсії у них встановлюється на рівні 2500 гривень. І якщо у когось із такої категорії пенсіонерів розмір пенсії не досягає до цього розміру, то встановлюється відповідний доплата саме до мінімального розміру 2500. Скажіть, під час цих перерахунків потрібно додатково звертатися пенсіонеру до органів Пенсійного фонду?
Всі перерахунки, які я озвучила, це такі автоматичні перерахунки, тобто перерахунки пенсій, які передбачені відповідними нормами, законодавчими, постановами Кабінету міністрів, проводяться автоматично на підставі тих документів, які є в пенсійному фонді, які є в пенсійній справі, в електронній пенсійній справі. Тому звертатися з приводу проведення таких перерахунків у пенсіонерів немає необхідності. Це можливий варіант. Є відповідні перерахунки, наприклад, перерахунок працюючим пенсіонерам, коли відпрацював не менше 24 місяців, тоді такий перерахунок проводиться за відповідною заявою. А так, саме про перерахунки, які проводилися з 1 грудня, це автоматично, без додаткового звернення пенсіонерів. Скажіть, а коли починається виплатний період і чи встигли вже до цього часу провести перерахунки саме до виплатного періоду? Чи готовий взагалі фонд так області до фінансування пенсійних виплат у такому підвищеному режимі? Справа в тому, що виплатний період дійсно на щомісяця відбувається з 4 до 25 числа кожного місяця. Тому ми заздалегідь проводимо перерахунки, готуємо виплатні документи. Перерахунок в залежності від зміни прожиткового мінімуму і те, що ми говорили за 70-річним, де змінився мінімальний розмір пенсії, уже проведені. Ми займалися цими питаннями протягом листопада місяця. На сьогодні, на кінець місяця, ми вже передали на банківські установи, на поштові відділення всі виплатні відомості і на пенсії, і на виплату житлових субсидій, пільг. Тобто, навіть можу сказати, що вже на сьогодні розпочалося фінансування пенсійних виплат. Тобто, пенсійний фонд готовий, виплати проводяться своєчасно, фінансування проводиться своєчасно. Тому всі пенсіонери, які мали право на підвищення пенсійних виплат в грудні, отримують пенсію своєчасно і в підвищених розмірах. Тепер давайте ще трошки повернемося до страхового стажу. Скажіть, скільки мінімального необхідно мати для набуття права на пенсію до кінця поточного року? І чи зміниться його кількість з 1 січня, власне, 2023 року? Почну з поняття страхового стажу. Я от уже озвучувала, що там необхідний 30-35 років страховий стаж для проведення відповідних виплат. Взагалі страховий стаж – це період, протягом якого застрахована особа підлягає загальнообов'язковому пенсійному страхуванню і за неї роботодавець сплачує відповідні страхові внески. Мінімальний страховий стаж, законодавством встановлено мінімальний страховий стаж, який дає право на призначення трудової пенсії. Він постійно змінюється. Починаючи з 2018 року, у 2018 році необхідно було мати 25 років мінімального страхового стажу, і щороку відбувається підвищення, збільшення на один рік. В 2022 році, сьогодні, на сьогоднішній день, для того, щоб призначити пенсію за вік, необхідно мати мінімальний страховий стаж 29 років. Починаючи з 1 січня наступного року, 2023 року, це необхідно буде мати вже 30 років. І в 2028 році таке поступове збільшення мінімального страхового стажу відбувається до 2028 року. І в 2028 році необхідно буде мати вже не менше 35 років. Незалежно від того, чоловікам, жінкам. Тобто це буде одна така величина необхідного мінімального страхового стажу для того, щоб призначити трудову пенсію. Так, з цим зрозуміло. А також хочеться вас запитати, от іноді пенсіонери вважають, що для того, щоб призначили їм пенсію, їм вони мають надавати лише трудову книжку. Але це не так, є ще інші документи, тож давайте нагадаємо пенсіонерам, які ще документи необхідні для призначення пенсійних виплат. Є відповідний перелік документів, який необхідний для призначення пенсії. У нас є три види пенсії. Це пенсії за віком, пенсії по інвалідності і пенсії в разі втрати годувальника. Більше уваги зверну на саме перелік документів, який необхідний для призначення пенсії за віком.
По-перше, документи заявник може подати двома способами. Перший спосіб – це безпосередньо звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від місця проживання. Другий варіант – документи можуть бути подані дистанційно, це веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Перелік документів, основні документи, які необхідні для призначення пенсії за віком. Ну, звісно, що паспорт і ідентифікаційний код – це обов'язкові документи для призначення будь-якого виду пенсії. Далі, як вже говорили, так, трудова книжка. Але трудова книжка, трудовий стаж, згідно записів у трудовій книжці, враховується тільки до 1 січня 2004 року. Тобто з 1 січня 2004 року існує вже от поняття страхового стажу, про який ми з вами вже говорили. І цей стаж враховується тільки за даними персоніфікованого обліку, за тими даними, які є в пенсійному фонді. Але крім трудової книжки, звісно, якщо людина навчалася, дана форма навчання, наприклад, у вищому навчальному закладі, і немає відповідних записів у трудовій книжці, то необхідно надати диплом. Але тут теж є особливість навчання, денна форма навчання зараховується до стажу тільки в період до 1 січня 2004 року. Оскільки навчання після 1 січня 2004 року як страховий стаж може бути враховано тільки при тому, коли було заключено договір добровільного страхування і були за цей період сплачені відповідні внески. Для жінок, наприклад, коли змінювала жінка прізвище при заключенні шлюбу, звісно, необхідно і свідоцтво про шлюб. Якщо є діти, свідоцтво про народження дітей для визначення саме того моменту можливості зарахування стажу як непрацюючій матері по догляду за дитиною. Є дуже багато ситуацій, коли в трудовій книжці є виправлення. Наприклад, при прийнятті на роботу, в записах, при прийнятті на роботу, у датах прийняття, звільнення, в наказах. В даному випадку врахувати цей стаж на підставі запису в трудовій книжці немає законних підстав, тому людині необхідно надавати додаткові документи, запрошувати довідки, уточнювати ці періоди. Тому при прийомі документів і в пенсійному фонді звертають увагу на ці моменти, рекомендуємо, які документи необхідно надати. Є випадки, і надаємо допомогу у витребуванні таких документів, направляємо запити на підприємства, в архівні установи. Ну, є різні ситуації, якби при наданні документів, при прийомі. Якщо це чоловік і є відповідна військова служба, це військовий квиток, і вже в залежності в кожному індивідуальному випадку розглядається весь пакет документів і надаються рекомендації по тих документах, яких недостатньо. Так, зрозуміло. А з пенсіями також у нас трошки часу лишилося ефірного. Угу. Відомо, що функції адміністрування житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг тепер переходить, власне, до вас. І вже з 1 грудня так пенсійний фонд наділений новими функціями. Угу. Як до них готувалися і що це за функції, якщо можна коротенько? Функції передачі адміністрування житлових субсидій і пільг поетапно почалися з 1 жовтня. Тобто з 1 жовтня, в жовтні, в листопаді пенсійний фонд уже формував виплатні документи і проводилось фінансування через пенсійний фонд. А з 1 грудня дійсно вже ми виконуємо повний цикл призначення прийому документів, призначення житлових субсидій і пільг і виплати, тобто повністю весь цикл. Тому з 1 грудня
ті заявники, які мають право, які звертаються за призначенням субсидій і пільг, звертаються до Пенсійного фонду, а не до управлінь праці і соціального захисту. Але, звісно, залишилася можливість звертатися також і до через територіальні громади, через ЦНАПи, як це було і раніше. І з 1 грудня у нас на сьогоднішній день є відповідні відділи, які будуть займатися саме призначенням субсидій і пільг. І хочу наголосити, що так як ми призначаємо пенсії екстериторіально, то субсидії і пільги теж будуть призначатися екстериторіально. Це значить, що будь-який субсидіант, пільговик може звернутися до будь-якого управління сервісного, до будь-якого сервісного центру, теж незалежно від проживання, і будуть прийняті документи, визначено право на субсидію, пільгу і проведено призначення і виплату. Ну, власне, я вважаю, що скоро проведемо окремий ефір щодо субсидій та пільг. Це також треба все розповісти, проговорити. Це теж важливо. Це дуже важлива інформація, особливо наразі. Дуже дякую вам за участь в нашому ефірі. Я нагадую, що наша гостя сьогодні була заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Говорили про те, кому з 1 грудня в області надається щомісячна доплата до пенсії. З вами була Анна Грабанчук, а зараз ми, власне, перемикаємось на марафон «Єдині новини».